Космічний апарат «Кассіні» завершує свою місію біля Сатурна. Зонд передав на Землю останні унікальні фото кілець планети. У момент зйомки апарат перебував на відстані 76 тисяч кілометрів від них. Сьогодні «Кассіні» зіткнеться із Сатурном, і це неминуче. Двигун космічного апарата практично зношений. «Кассіні» запустили в космос у 1997 році, і це стало найуспішнішою міжпланетною місією НАСА.